своєчасні нарахування пенсій та виплат бюджетникам, а ще нарахування виплат переселенцям. Зараз у тяжкі воєнні часи ці питання хвилюють мільйони українців. Бо для багатьох біженців, які втратили роботу, державні гроші – це єдиний засіб для існування. І з травня будуть зміни у цих виплатах. За травень гроші по 2000 на дорослого і 3000 на дитину отримують не всі. Кому їх скасують, а кому продовжать – про це ми поговоримо зараз із Мариною Лазебною, міністром соціальної політики України. Пані Марино, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, слава нашим героям! А розкажіть, будь ласка, докладніше, для кого з переселенців скасують виплати, для кого ні, і з чим пов'язане таке рішення? Я вам дуже дякую, що ви піднімаєте питання, яке вчора просто весь медіапростір розірвало, але я хочу сказати перше і головне. Жодній категорії внутрішньопереміщених осіб не скасовуються виплати. Хто ці категорії внутрішньопереміщених осіб? Перше, це переміщені з території, де ведуться активні бойові дії. Це території оточені, заблоковані. І це ті населені пункти, де сьогодні якби немає можливості людям повертатися і проживати. А друга категорія внутрішньопереміщених осіб, які мають право також на виплату допомоги на проживання, це переміщені, у яких зруйновано пошкоджене житло. Ми їх зафіксували і раніше. Але найголовніше питання, коли ми в березні запроваджували допомогу на проживання внутрішньопереміщеним особам, таких територій в країні було 14 регіонів, 14 територій підпадало під зону активних бойових дій. Сьогодні, завдяки нашим Збройним силам України, сьогодні їх менше. І слава Богу, що сьогодні люди мають можливість повертатися до своїх місць проживання. Але принцип залишається незмінним. Якщо на території йдуть активні бойові дії, ти отримуєш допомогу на проживання. Якщо в тебе зруйноване житло, ти отримуєш допомогу на проживання. І сьогодні ці території, до речі, це не визначає якась одна людина. Це визначає Міністерство реінтеграції спільно з Міністерством оборони, з військовими цивільними адміністраціями. І таких у нас сьогодні регіонів 8. Це 300 громад. Там, де люди, які не можуть повертатися, вони будуть гарантовано отримувати і надалі ці виплати. Тому ось це, розумієте, не скасовувалося. Принцип залишається незмінний. Питання в тому, чи ведуться активні бойові дії там, де ви проживали, чи можете ви повертатися, чи це є ще сьогодні складним для людей. І я хочу також сказати, що за квітень-травень ми вже більше ніж 9 мільярдів гривень з державного бюджету спрямували на допомогу на проживання внутрішньопереміщеним особам. Це більше, ніж 2 мільйона людей. І ми постійно цю виплату дивимося, спрямовуємо, допомагаємо нашим регіонам, яким складно сьогодні опрацювати, де дуже багато ще наших переселенців, і вони там проживають, і їм треба допомагати, щоб вони отримували ці кошти. Паралельно з цими нашими державними програмами є програми Агенції ООН, які також допомагають нашим внутрішньопереміщеним особам додатковими цільовими грошима. Тому уряд сьогодні постійно працює над тим, щоб таргетувати наші соціальні групи, щоб дивитися, кому складно. Є, до речі, люди, які не можуть отримати статус внутрішньопереміщених осіб. Це люди з деокупованих територій, які нікуди не виїжджали. Це люди, які і досі в тимчасово окупованих, заблокованих місцях. Ми для них також запропонували рішення. От найближчим часом буде на сайті Мінсоцполітики розміщена заявка, яку вони оформлять, і ми ці заявки передамо нашим партнерам, і цим людям також прийдуть гроші від 2 до 2,5 тисяч гривень, залежно від агенції ООН, яка допомагає нашим громадянам. Тому я хочу пояснити людям і заспокоїти, що ми будемо завжди дивитися, знаєте, на самий головний критерій – допомагати тим, кому найважче, тим дійсно, у кого або зруйноване житло, або вони не можуть повернутися. І ці люди в фокусі нашої уваги. Пані Марино, наскільки я розумію, цього літа українським пенсіонерам повинні перерахувати виплати. У кого і наскільки зміниться розмір пенсії і коли саме?
Знаєте, ще перед війною у мене завжди на столі лежить календар підвищення пенсій. І я буду сподіватися, що нам наші можливості державного бюджету дадуть змогу його виконувати. Так, як ми зробили це в березні, хоча вже була війна, а ми проіндексували пенсії, це і іншими додатковими пенсійними виплатами підтримали наших пенсіонерів. Так само зараз ми проводимо автоматичне перерахування пенсій працюючим пенсіонерам. Але є складнощі по звітності роботодавців, де працюють ці пенсіонери. Тому ми зараз, за травень, пенсійний фонд зробить перерахунок, і люди, починаючи, пенсіонери, працюючи, починаючи з червня, будуть отримувати перераховані їх пенсії, але виплата буде йти і за квітень, і за травень, тому що по законодавству автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам проводиться з квітня. Тому з червня пенсіонери, ті, хто працюють, також отримують підвищення. Наступне підвищення, воно буде пов'язане з липня, і воно пов'язано з підвищенням прожиткового мінімуму. І також ми зробимо перерахунки пенсіонерам. Там йдуть, перераховуються, що перераховується? Надбавки за стаж понаднормовий. Там, де якісь є додаткові виплати у людей, які прив'язані до прожиткового мінімуму, ми також автоматично все перерахуємо і будемо спрямовувати кошти для людей, для пенсіонерів і для всіх інших наших громадян. Ну, а скажіть, будь ласка, дехто з пенсіонерів зараз виїхав за кордон. Як отримати пенсію такій категорії пенсіонерів? Чи змінився для них механізм? Нічого не змінилося. Я сподіваюся, що ті пенсіонери, які рятувалися від війни, поїхали в інші країни, в них є їх картка банківська, на яку вони отримували свою пенсію. І вони можуть, з вами можете, до речі, з ними поспілкуватися. Ми вчасно, своєчасно, згідно графіку, ми платимо, перераховуємо всі пенсійні виплати. Тому такі пенсіонери, які за кордоном сьогодні, вони отримують на свої картки кошти. Є питання з тими пенсіонерами, які поїхали за кордон, а отримували, наприклад, через поштове відділення, да, або яким доносили поштарі додому. Але є безліч способів змінити спосіб отримання пенсії. Перше, по-перше, якщо вони не можуть отримати, то далі їх пенсія, вона просто їх чекає в Україні. Да, це там, де я кажу, коли людина самостійно приходила і забирала свою пенсійну виплату. Або можна через портал пенсійного фонду відкрити свій кабінет, там багато є теж способів, як цей електронний кабінет пенсіонера відкрити, і змінити спосіб виплати. І, наприклад, заявити, що я хочу отримувати через таку банківську установу. Тому сьогодні ці питання врегульовано. Єдине, що тут бажання людини, пенсіонера, як він хоче отримувати свою виплату. Для мене головне, що всі виплати ми платимо. Незважаючи на війну, незважаючи на складнощі в економіці, ми не припинили, не скоротили жодної соціальної виплати. Ми платимо і допомоги, і в нас їх сьогодні в країні 35 видів. Ми платимо пільги людям, субсидії, все, що вони отримували. Ми хочемо так само, це такий, знаєте, теж наша підтримка, наш такий фронт, підтримувати людей, щоб вони знали, що ми знаємо про них, і ми хочемо, щоб вони були з ресурсами, з коштами, могли собі... Дякую вам, пані Марино. Я вам дуже дякую. На жаль, час наш ефірний вже завершено. Я вам дуже дякую за розмову, за вашу роботу. Окрема подяка. Це була Марина Лазебна, міністерка соціальної політики України. У нас на зв'язку. На все добре.